На голосование ставлю вопрос кандидатуру Михаила Анатольевича Кошляка на должность или на посаду президента Федерации дзюдо Украины. Прошу проголосовать, кто за. Вы голосуете? Обговорили повістку дня та обрали нового керівника Федерації дзюдо України. Ним став Михайло Кошляк, який з 2017 року обіймав посаду віце-президента. Право голосу на засіданні мали 19 делегатів, представників Федерації дзюдо з різних регіонів. За результатами голосування кандидатуру Михайла Анатолійовича підтримали всі одностайно. Перше. Спасибо за оказане довір'я. Я не підведу. Друге. Будемо працювати. На посту голови Національної федерації Михайло Кошляк змінив Романа Насірова, який продовжить роботу в українському дзюдо у наглядовій раді ФДУ. Задачі стоять, не скажемо, що вони завжди однакові, але перше – розвивати і популяризувати вид спорту. Друге – розвивати і розширяти кількість спортсменів, які займаються цим видом спорту. Більш широке представлення збірної України на всіх світових змаганнях. Ну і, звісно, завоювання нових і нових вищих планок, побільше медалей. Про досягнення Михайла Кошляка можна казати багато. У Дніпрі він створив спортивний клуб «Дзюдо Дніпро». У 2013-му очолив міську федерацію дзюдо, а в 2015-му – обласну. Виборов багато нагород у складі ветеранської збірної України. Колеги запевняють, майбутнє дзюдо у надійних руках. Перша велика честь для нас – те, що нашого президента, президента Федерації дзюдо Дніпровської області, вибрали президентом Всеукраїнської Федерації. З енергією Михайла Анатолійовича Кошляка це буде новий імпульс в розвитку Федерації, включаючи, мабуть, покращення матеріальної бази, покращення організаційних можливостей. І я думаю, що це обрання його президентом, воно виведе Українську Федерацію на новий рівень. Я думаю, що це буде те ж саме, що було в Дніпропетровську, тільки в масштабах всієї України. Думаю, що у Михайла Анатолійовича хватить на це сил моральних, фізичних. І з усім цим він справиться, ну, як ніхто другий в нашій країні. У ході конференції також обрали новий керівний склад федерації та затвердили статут ФДУ. Новоспечений президент зазначає, що очолив українське дзюдо у непростий період та поділився планами на майбутнє. Ближайші плани, ну, я вам скажу так, це розвиття дзюдо, відкриття нових спортивних залів, як можна більше підключення молодих спеціалістів, тренерів. Ну і щоб був цікавий спортивний процес для них, щоб дітям було цікаво і батьки були доволі. Нету легких времен. Вони завжди такі складні, несложні, ну це життя. Замечу одне, що хобі превратилось в щось більше. Я цьому рад, я к цьому йшов. Я сподіваюся оправдати довір'я і люди будуть доволі. А першочергове завдання – підготовка українських спортсменів до Олімпіади 2021 року. Команда готується, а основна ціль – це Олімпійські ігри наступного року, в Токіо Олімпійські ігри. Це головний старт, це буде такий лакмусовий папірцем, ну, виступу нашої команди. Українська збірна із дзюдо планує позмагатися 14 та 15 жовтня у Палаці спорту «Юність» у Запоріжжі. Там стартує чемпіонат України, який через пандемію пройде без глядачів. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».